Ми проводили певний відбір, певні співбесіди проводили з людьми з різною категорією офіцерів, різного віку. Ну, зупинилися якраз на ньому молодий хлопець, енергійний, який хоче працювати, хоче служити українському народу. Як показує приклад, молоді займають хороші посади, будуть собі далі кар'єру. Тобто, кого натхнення, хто хоче працювати, незалежно від того, хто сидить на цьому сидіння. Я надіюсь на ваше розуміння, співпрацю.